Будівлі єврейської школи та синагоги зруйновано внаслідок обстрілів села Новозлатопіль, що в Пологівському районі області. Про це повідомили у телеграмі об'єднаної єврейської общини України. Як розповіла Суспільному директорка благодійної організації «Мазал Тов» Інеса Носенко, будівля старої школи, яка використовувалася як синагога, була зведена наприкінці 19 століття. Також зруйновано ще одну єврейську школу, яка знаходилася поруч. Вона була побудована у 1920-х роках. Було таке сподівання, а може пощастило, а може не все зруйновано. Ні, на жаль, зруйновано. На жаль, нічого не залишилося через там пряме влучання прямо у синагогу. Зруйновано як саму синагогу, так і школу поруч. Збудовано це було у 20-х роках минулого століття і простояло навіть у роки Другої світової війни. На жаль, цю війну воно не перенесло. Несло.